цієї весни. Большой город, в котором с тобой вдвоем. Вперше в Україні. Формат, який підкорив увесь світ. Мені кажется, нас свела сама судьба. Відвертий. Блін, я хочу бути щасливим. Непередбачуваний. Не завжди все виходить з першого разу, ти розумієш? Усі персонажі реальні. Саша! Усі емоції з першого дубля. Дурак? Чого я дурак? Ти мене бісиш, бога. Усі почуття без фальші. Як-то тут. Ніхто не знає, що буде у наступній серії. Так що, придурок, Богдан, открой двері. Здесь моя мечта, я добьюсь и точка. Киев днем и ночью. Київ в день та вночі. Прем'єра 8 березня на новому каналі.